Привіт, мої активні і позитивні! Ми продовжуємо наш тур до України і сьогодні усамітнимось на білосніжних пісках. Українські Мальдіви обожнюють ці порівняння. Але це не я вигадала. Більшість туристів самі так називають безкінечні білосніжні пляжі цього найбільшого безлюдного острова України – острова Джарилгач. Джарилгач. З тюркської назва перекладається не зовсім романтично – опалені дерева. Він лежить на півночі Чорномор'я, неподалік від курортного Скадовська. Існує чимало легенд стосовно виникнення цього острова. І на пляжі вам їх розкажуть неодмінно. До речі, більшість пов'язані із легендарним Ахілом. Певно тоді, що острів Джа не був островом, а був берегом материка. Море зробило його незалежним і автономним. Джарилгач – острів-заповідник. Сидячи на білому пісочку або хлюпочучись у теплій воді, ви раптом можете помітити в кущах диких свиней або оленів, або побачити рідкісні види пернатих. Вони живуть у дикій частині острова, але бува приходять до туристів. Дістатися острова можна тільки водою. Влітку і в оксамитовий сезон від центрального пляжу Скадовська туди регулярно рушають катери. До речі, ви можете поїхати на цілий вікенд або й навіть на більше. Я зустрічала людей, що їдуть на дикий, ненаселений Джарилгач на усю відпустку. Відчуття свободи від цивілізації там 100%. Побачити маяк Ейфеля, дістатися лікувальних грязових озер і засмагнути на білосніжних пляжних косах – це все можливо. Набирайте Джарилгач у пошуку на найбільшому туристичному порталі України і вперед! Будуйте плани на наступні мандрівки і надихайтеся, а рівно за тиждень продовжимо пізнавати країну. Па!